Україна за півтора місяці збільшила кількість тестувань методом ПЛР з 700 тестів на добу до майже 9 тисяч. Лабораторії для ІФА-тестування встановлені майже у всіх багатопрофільних лікарнях. МОЗ домовилося із центрами з профілактики та боротьби з ВІЛ про проведення їхніми лабораторіями тестувань методом ПЛР. У той же час МОЗ занепокоєне ситуацією із проведенням рутинної імунізації в країні. В першому кварталі ми бачимо зниження показників рутинної імунізації загалом на 5%, а те, що стосується ситуації щодо імунізації на кір, краснуху та паротит, по наше переконання, вона є критичною, зниження на 20%. Саме тому вже сьогодні буде підписаний відповідний мій лист на голів обласних державних адміністрацій, щоб вони поставили на контроль і активізували цей процес по імунізації згідно календаря щеплень.